знаходимся на борту пошуково-рятувального судна «Донбасс», яке пройшло із пункту базування Одеса до пункту базування Маріуполь. Метою на рішення Ради національної безпеки і оборони України для усилення військово-морської присутності в Азовському морі. Кораблі сюди прийшли для того, що ці надії російської агресивної машини будуть працювати для забезпечення безпеки судноплавства в акваторії Азовського моря. Як ви зустріли тут і у Бердянську, особливо місцеві люди? Місцеві люди були довольні, особливо це адміністрація морських портів України, порти, самі мерія, всі тут чекають військово-морські сили, всі нас чекали, ждуть, вони не будуть, люди не будуть теряти роботу, і держава не буде теряти гроші за провокаційні дії Російської Федерації. І в чому важливість завести сюди саме цей корабель «Донбас»? Цей корабель буде як кораблем забезпечення, так і кораблем управління цих катерів в морі, який буде координувати дії наших сил, які будуть виконувати завдання по захисту незалежності держави. Це фактично створюється, опять же, на рішення Ради національної безпеки створюється база військово-морських сил в Азовському морі.